виставковій залі Вінницького обласного відділення Національної спілки художників України відбулася персональна виставка молодого київського художника Богдана Макаренка, приурочена сторіччю із часу заснування Національної академії образотворчого мистецтва і архітектури. Виставка здивувала потужною професійною майстерністю досить молодого автора, випускника і аспіранта академії. Його несучасний стиль живопису одночасно засвідчив надзвичайний талант і пророчить молодому митцю неабиякі перспективи. На цьому зійшлися усі, хто говорив на виставці, а це були відомі у нашому краї люди. Историю, как Богдан попал в Винницу. В Виннице Богдан первый раз. Он учился в Крыму, когда был маленьким еще ребенком. Он попал в Артек, его так наградили. Ну, вы можете почитать пресс-релиз его и будете знать об этом. Но хочу сказать, что крымская школа чувствуется в каждой его работе. А потом Богдан поступил в Национальную академию художеств, образотворчего мастерства и архитектуры в Киеве. Он закончил там магистратуру и учился у мастерской у профессора Гурина, всем известного. Потом это все с отличием, все дипломы с отличием у него. И потом он учится в аспирантуре, то есть тоже в мастерской под руководством профессора Гурина. То есть у него такая, знаете, хотелось бы сказать простыми словами, родословная, очень хорошая. Работы могут вам сказать все вместо слов, потому что как художник, мне кажется, Богдан состоялся, и тут нет никаких вопросов, но у него еще целая жизнь впереди, он очень молод, это его единственный недостаток. Поэтому хочу приветствовать сегодня в нашем зале замечательного киевского художника Богдана Макаренка, и хочу, чтобы его приветствовали. Ольга Георгиевна Зелинская. Дійсно, прекрасна виставка. І мені вже розказали про те, що вас довго обговорювали, що ви приїхали до Вінниці, що ви представили свої чудові роботи вінницькому глядачу. Я запевняю вас, що вінничани надзвичайно цінують високопрофесійне мистецтво. І читаючи прес-реліз, дуже шкода, що ваші роботи знаходяться тільки в обласному музеї Чернівському, так? В Чернівцях. У нас унікальні колекції в обласному художньому музеї. І я сподіваюся, що наступна виставка, вона відбудеться саме там. Ось є виконуюча обов'язки головного зберігача фондів обласного художнього музею. І ми сподіваємося, що так воно і буде. Прекрасна колекція в обласному краєзнавчому музеї. Тому ваші роботи мають бути на Вінниччині. Ви маєте щороку презентувати свої нові роботи, тому що вони дійсно унікальні. Ви талановита людина, ви дійсно розбираєтесь в живописі. Так? Тому я хочу побажати від апарату управління, від себе особисто, щоб ви далі могли працювати, щоб ви могли плідно насичувати ті колекції і свої, і наших музеїв, і приватні колекції, щоб глядач дійсно мав насолоду мати в своїх колекціях, в своїх збірках ваші твори. Тому здоров'я, миру, натхнення. Приїздіть на Вінниччину. Прошу. Дякую. Честно говоря, Богдан влюбился в этот зал сразу. Поэтому от нашего зала, наша организация, Национальный союз художников Украины, Винницкое отделение, разработала дизайнерский сувенир именно от нашей организации. Я хочу всем показать, потому что это у нас впервые такое получается. Вот у нас есть такой знак «Винница», а внизу написано «Вонску». И год 18-й. То есть ты, Богдан, совершенно открываешь и получаешь вот такой знак. Повесишь на стенке и будешь любоваться. В связи с тем, что Богдан у нас замечательный художник, мы ему даем подарок. Потому что, ну как можно
невозможно не порадоваться тому, что человек столько сил приложил и столько средств, не будем скромничать, для того, чтобы сделать эту выставку. Поэтому замечательную грамоту замечательному человеку. Аплодисменты. А теперь я бы хотела пригласить, у нас есть такой огромнейший политехнический университет, в котором замечательный культурологический центр, и в нем есть совершенно два этажа собранных, совершенно замечательных картин, коллекций. Там работают замечательные люди под руководством Тамары Бориславовны. Але сьогоднішня виставка дещо незвичайна, тому що дійсно запросили нам київського художника, і я вважаю, що коли з'являється можливість розширити своє знання і поповнити своє бачення художнього світу завдяки новим іменам, отаким як Богдан, от це взагалі-то якось збагачує і певною мірою наша буденність, яка намальована більшості сірою фарбою, все-таки якось починає сяяти. От. Да. І взагалі-то, коли я подивилася прес-реліз Богдана, я була здивована тим, що дитиною, ще з 12 років, він же був учасником багатьох міжнародних виставок. І взагалі-то така активна виставкова діяльність, починаючи ще з дитячого віку, вона захоплює. І вона, певно, каже про те, що взагалі-то у людини талант від Бога. Це дійсно це його призначення. І він служить цьому мистецтву, він виконує свою місію з надзвичайно великою, потужною такою енергією. У нас є така замечательна Оксана Яремчук, яка працює в музеї художнього, в обласному художньому музеї Вінницькому. І вона мріє мати таку роботу від Богдана Макаренка, але вона ще думає, що може вона колись зробить таку виставку цікаву з Богданом Макаренком. Да? І дуже приємно, що в нашій державі народжуються такі талановиті художники, і ще більш приємніше, що вони так рано дають знати про себе. Люди сьогодні трішки до цього говорили, але це дійсно дуже приємно, що такий ще й гарний старт. Ну і звичайно, хочеться побажати вам такого творчого і наснаги завжди. І, звичайно ж, наголосю знову ж на плідній співпраці з нашим музеєм. Надіємося, що вона все ж таки розпочнеться і буде плідно продовжуватися. Будемо над цим працювати. Дякую. Знаєте, коли ми всі художники бачимо картини, ми маємо своє враження, ми маємо свою якусь думку. Але взагалі-то саме найкраще – це почути думку мистецтвознавця, людини, яка освіту має мистецтвознавську, і вона розуміє ці картини по-правильному, не так, як художник, на емоціях. Того ми запрошуємо Тетяну Журунову, мистецтвознавця Вінницького відомого. Я вітаю вінничан з відкриттям нового імені Богдан Макаренко. Ми запам'ятаємо і будемо завжди слідкувати за вашою творчістю, вважати вже своїм певною мірою. І дійсно сьогодні відкривається прекрасна виставка, надзвичайно сміливий живопис, і це ще раз доводить, наскільки кожен художник має свій особистий погляд на цей світ, тому що немає, мабуть, що двох художників, які той самий об'єкт, ту саму композицію зроблять однаково. І навіть у Богдана підхід іноді різниця, але надзвичайно цікаві роботи, які зводять такі враження пленерні до таких колористичних форм, до архітектурічної будови форми. Тобто вони вже не просто враження від пейзажу, а думки про світобудову дійсно таки з'являється в таких роботах глибока філософія. Я сподіваюся, що і Вінниччина стане для вас таким майданчиком, що ви будете приїжджати до нас на пленери. І я дуже вдячна вам, що ви, перебуваючи в нашому місті, відвідали і нашу виставку в нашому краєзнавчому музеї. Це надзвичайно приємно, коли художник цікавиться не тільки своєю творчістю,
творчістю, але й творчістю своїх колег. І я сподіваюся, що ви станете також частинкою нашого мистецького життя. І художній музей запрошує вас до співпраці, і ми також. І я хочу подарувати вам від нашого музею альбом «Вінниччина туристична», де ви можете намітити собі якісь маршрути нашої Вінниччини. Прошу. Дякую. Я пам'ятаю себе молодою. Мені взагалі хто щось постарше казав, я ділила, як говориться, по-русски на 50, тому що думаю, ну, що він там знає, говорить. Но я знаю точно художника, який все знає. Это Світлана Аркадьевна Сорока. Будь ласка, скажи нам пару слов. Ви знаєте, говорите, это настолько интересно, настолько ценно. Не знаю, я просто переполняюсь, да, впечатлениями, и мало что могу даже сказать, потому что подходит просто и оба. И действительно, такое состояние, сейчас или упадешь, или еще что-то случится с тобой, потому что ну, настолько неожиданно, настолько красиво, настолько это все грамотно, сочно, смачно, с понятием. Видно, что человек знает, что он делает, и как он это делает, это очень и очень интересно. И настолько поучительна эта выставка, что просто я рада за наш город Витебск, и винничан, которые увидят эту выставку, и дай Бог, чтобы они ее оценили, потому что действительно события такого масштаба происходят у нас не каждый день. И большого дружи еще мы желаем. Спасибо вам большое. Ура! Спасибо всем вам, что вы пришли в такую непогоду, в штормовое предупреждение, несмотря на снег, на слякоть, пришли сюда. Вот. Мне очень приятно сделать выставку в вашем городе, познакомиться ближе с вами. Я открыт для общения с каждым из вас. Подходите, задавайте вопросы. Если интересно, я открыт к критике и к любым замечаниям. Поэтому каждая работа здесь выставлена, имеет свою какую-то интересную историю. Вот. Но это будет надолго. Поэтому... Ну, хотя бы про... Вот. Выставка получилась форс-мажором. Как бы, там, очень нужно было срочно принимать решение. И решение... пришло как бы само собой, без сомнений, без ничего. То есть буквально за 3 дня были собраны работы и перевезены сюда. То есть очень-очень быстро. И мне кажется, что из 62 привезенных работ поместили 62. Поэтому все как бы так вписалось, как будто для этого зала создано. Вот. Спасибо за такие приятные слова поддержки. Спасибо большое вам, Ирина, за то, что вы меня поддерживали. Я ждала, когда же уже Ирина. Вот. Я знал, что с вами даже за полдня мы бы организовали выставку. То есть даже если бы у нас было... Рекламу не надо делать, нам надо долго делать. Вот. Друзья, я не хочу много говорить. Действительно, хочу, чтобы работы больше говорили за себя, потому что я очень много вкладываю туда своих наблюдений, внутреннего мира, как бы созерцания. Вот. Природа во всех ее проявлениях люблю, как бы и пасмурную, и солнечную погоду, и зиму, и лето, и Карпаты, и Крым. Вот. В христианстве человек рождается как бы дважды от тела и от духа, а вот я родился еще от Крыма. Это отдельное рождение какое-то было, вот крымское солнце. Крымские люди, то есть свобода какая-то, мировоззрение очень какое-то вот действительно доброе и широкое, то есть небезразличное ко всему. И закончив крымский филиал, проучившись 4 года в Крыму, вернувшись в Киев, мне как бы открылись кучу возможностей, выставок, музеев, пленэров, поездок, и оно как-то настолько вот по сравнению с тем Крымом, тем маленьким таким степным поселком, в котором ни библиотеки, ни интернет-клуба. Может, и хорошо. Вот. И Киев показался каким-то очень зажатым, каким-то вот сконцентрированным на самом себе.
То есть, и поэтому время от времени хотелось вырываться куда-то подальше, вот, общаться. Вот, Карпаты открыл для себя. Здесь представлены работы, в принципе, в своем большинстве, практически вся территория Украины, как бы без исключения. Мені пощастило вчитися в дуже гарних викладачів в Криму, ще при Україні. І вже повернувшись в Київ, мені було з чим порівняти. Тобто там заклали дуже, дуже гарну базу. І тут ця виставка для мене, персонально для мене, цікава і важлива тим, що тут поєднані роботи до Києва і під час, ну вже по поверненню в Київ. І ці роботи складають два різні світогляди, два різні періоди в моєму житті і в творчості. І я хотів би подивитися, як вони поєднуються, можуть поєднатися між собою в одному просторі, в одній виставці. Сподіваюсь, що я зможу до глядача донести свої враження, свої переживання, які в той момент переживав при написанні. Тобто готовка до виставки, організаційні моменти, перевезка робіт, розпаковка. Тому ще не встиг подивитися спокійно, погуляти містом, подивитися ваше місто. Я в Вінниці вперше, тому сподіваюся, що я знайду обов'язково. Кожне місце має свої особливі місця, які можуть зачепити саме твоє серце, зачепити саме твою душу. В роботах Богдана Макаренка відчувається прекрасна і ґрунтовна школа, але найбільш цінне в цій виставці, в цьому живописі те, що він шукає свою індивідуальну манеру і він її знаходить. Щоправда, на виставці представлені роботи, які нагадують його первісну такого світу. Це Кримська школа, яка знана своєю шаною до кольору. У живопису, який є справжнім мистецтвом, завжди є майбутнє, і будемо на те сподіватися, що гарний смак, глибока думка, гарна школа, розуміння свого шляху в цьому житті і в мистецтві завжди переможуть. Виставка має назву «Від Криму до Карпат», але поки що цей маршрут включає Вінницю лише як місце експозиції, а не живописного пленеру. Втім, судячи із вражень і самого художника, і тутешніх мистецтвознавців, цей приїзд Богдана до нашого міста буде не останнім. Ми сподобались одне одному, тож продовження буде.